Я бачу ворога. Займіть позицію і чекайте на мою команду. Підводься, брате. Складно. Підводься, брат, ворога. Пострел. Побратиме, стережись! Я бачу ворога. Займіть позицію і чекайте на мою команду. Пали ворога! Кайво! Ні, що сам зроба? Ворог ззаду! Позвіть мою команду! Займіть позицію і чекайте на мою команду. Тримаю противника на прицілі.